Хоробрий, відчайдушний, життєрадісний та добрий. Всі ці слова спадають на думку, коли рідні згадують про Миколу. Проте сьогодні посмішку на обличчі змінили сльози горя. Адже Мукачево проводжає героя Миколу Мельничука останню путь. Молилися за спокій полеглого воїна, брата нашого Миколая. Немає слів, немає якихось душевних поривів сказати або висловити родичам якими словами, підтримати їх. Хотілося б, але ми сьогодні звертаємося до Господа і кажемо: Господи, упокой мого Христа. Миколай – воїн, повний, сповнений сил. Він для себе вирішив один раз, що іду я на війну захищати кордони нашої держави. Це моє покликання, тому що хто тільки я. Думаю, так у нього в серці горіло, і він з цим поривом пішов. Микола Васильович Мельничук народився 19 грудня 1992 року в Мукачеві. Початку війни не міг залишатися осторонь всіх тих подій, що відбуваються у рідній державі. Взяв зброю до рук та пішов боронити суверенітет України на схід. Мукачевець був солдатом, військовослужбовцем військової частини А-1778. Воїн Микола прожив всього-навсього 30 років цього життя. Казалось би, треба в житті много чого ще зробити, виконати якісь ідеї, але Господь ізбрав його бути воїном. І все життя, скільки не знати, ми будемо вспоминати воїна своїми смертними устами. Він хоче попрощатися від самих близьких, самих дорогих його серцю. Микола мужньо йшов у бій та без страху дивився в очі ворогу. Проте війна обірвала життя чоловіка. Трапилося це 19 червня 2023 року під час виконання бойового завдання. У нього була в душі жертвенна любов. Любов до свого народу, до своєї батьківщини. Господь наш Ісус Христос, Він показав нам, дорогі браття і сестри, цю жертвенну любов, постраждав на хресті за всіх. Показав усім, хто буде послідувати за ним, живіть такою жертвенною любов'ю, переживаючи один за одним, любячи один одного. Сьогодні рідні, друзі, побратими та всі ті, хто знав Миколу, прийшли до храму, аби востаннє схилити голову та подякувати за все те, що герой зробив заради перемоги. Помолитися, аби душа мукачівця знайшла спокій на небесах. Миколи Мельничука залишилася родина. Висловлюємо щирі співчуття близьким військовослужбовця. Щодня війна забирає життя мужніх синів України, її захисників. Пам'ять про відчайдушні вчинки, про справжні подвиги кожного житиме у серцях всього українського народу вічно. Адже герої не вмирають.